Ви слухаєте Радіо Лавда, передачі «Наші русинські поети». В гостях у нас третій раз поет русинський Сергій Тудлин. Предлагає нам історичну тематику і тематику психологічну і, що інтересно, тематику любовну. Слава Ісусу Христу! Файно жити в нашому краї, туй суд гори до небес. Лиш біда, бо фурт захпає в нам свой нус якийсь пес. Фурт би нас вчили світа, пришляки, пошиваки, баламути та й планіти, горе вошколяники, каждий своє гне та й тручат свою бесіду, язик. Нашомуся не научить безтолковий бидлобик. Сяк навхтема було браття, ай болеться розтопив, куй в друсинам Подкарпаття український брат ступив. Вися, браття, українці, лиш на мене не сердіть, аж не знаєте тко русин, вчить історію, учіть. Ви ще бігали степами за майліпшим животом, ми вже були християни, основалися плугом, бо май скоро нас крестили, не гівидиться комусь, а потому вже шорили покрестити славну Русь. Кось не хоче нині знати, догожаючи панам, хотів би нас прикапчати там, де не штимує нам. Ми не одно сторуччя жили в карпатському гнізді, нігдась ми не воєтили, знали толк у борозді, та завто не вчить нас жити, не кажіть, куди йти, де та й як нам говорити на русинському пути. Ну а щирим патріотам я би нині так вповів: ідіть, хлопці, на роботу, аби мозок вам не тріп. Ангел. Від мені ангел з ночі прилетів, та звідать, як живеш, непоре. Куди сядів веселий сміх та й спів, щось зажурений, це якось горе. Не маю горя, маю тих тяжкий. Душа болить мене не по-дітинськи, за народ наш і грішний, і святий, болитня за отцюзнину русинську. Прогрес русина. Узяв у оборот прогрес русина, та так, що смішно, аж запират дих. І збират, який губка все лупине, по світові у ворошах крутих. Забив, як сяняні й мами молили, як дідо весело колись співав. Забив, чому го старшина учила, прийняв чужоє, а своє розтоптав. У день рожденний співат «Happy Birthday», оби там за бугром ніко не взнав. І все гуляє не простий колгозник, а й білий пан ні в року загуляв. Не знає, вадь не хоче розуміти, випно й сято фурця співать сяк: на многі, многі благі літа. Забивись, русине, за своє геть домак. Забивись, ти ганьбишся, котя знає, та прячеш за столом своє єство, коли в далекому, чужому краї співаєш «Мері Крістмас», не Різдво. Веселих та щасливих святку не гратулуєш дітям та й жуні, і не заспіваш ні одну колядку, бо то не модно там, на чужині. Хеллоуіни та й всяку другу нечисть хвалити й біснувати не спіши, і всякое сміття, що другі мечуть, ліпити до русинської душі. Мамчини трушпанки. Мамко моя,
Я з цього дурний. Не казав вам, шуга, як тяжко. Я не реву, бо вже не малий. Аж зареву, та спрячте ня в ташку. Галадив їм давно в білий світ. По чужих орсагах стерто панки. Це зима, це цвіте білий цвіт, а на очах ми ваші трушпанки. Я давно на чужій стороні, та по-нашому молюся і лаю, коли недобре на серцю мені, трушпанки фурт споминаю. Прийде час, я ся верну дому, де красно, і в райові, у мамки. Ба кому ще добросяк? Кому? На дворові, де ваші трушпанки. Співанка за любов. Де є то та білявина, що ня щалувала, то та, з котрою казкував бим з вечора до рана, то та, що ми кучері кричесала на данині, котра личко цілувала і малій дитині, то та, що ня цілувала, обіцяла любити, мене взяла, полишила, що тепер чинити? Хожу я си зажурений, де ти, моя мила? Тися з мене збиткувала, це справді любила. Мені бися то був напити до беззабаті, топитися в душі твоїй глибокій. Ні раз, ні перед кимся не похвалити, найзавидить ми білий світ увокул. Із слов прекрасні віночки сплітати, тобі однуй, гімаро ту ворочливий. Найфайних співанок тобі співати, для тебе садом цвисти, а не корчами, з тобою вся радувати, сонечку ранішньому, і човен по воді з тобою проплити. Моє щастя вже не треба мені грішного, лиш би з тобою, фурт, ногтема бити. Ви слухали Радіо Лада в передачі «Наші русинські поети». В гостях у нас був русинський поет Сергій Турдуш. Радіо Лада. Радіо Лада.